У Харкові сьогодні суд обиратиме запобіжний захід для водійки «Лексуса», яка спричинила страшну ДТП. Аварія, що сталася в середу ввечері, забрала життя 5 людей. Ще 6, серед них і вагітна жінка, в лікарні. Позашляховик, за кермом якого була Олена Зайцева, на перехресті зіткнувся з іншим авто і вилетів на тротуар біля пішохідного переходу. Харківська поліція повідомила, що менше ніж за 2 роки кермування дівчину 6 разів штрафували через порушення правил дорожнього руху. Тепер за ДТП з тяжкими наслідками їй загрожує до 10 років в'язниці. Водій другого авто у справі проходить як свідок.